літання у небі над Гаврищівкою. У Вінниці відбувся перший всеукраїнський відкритий авіамодельний фестиваль. Півсотні майстрів пілотажу керували точнісінькими міні-копіями літаків на будь-який смак та розмір. Повітряні карколомні па та піруети моделі робили в такт під музику. Про великі можливості маленьких прототипів з крилами Слава Зарубінська. Балетом у небі називають авіамоделісти виконання міні-літаками фігур вищого пілотажу. Керовані конструкторами, вони не тільки парять у небі, а й танцюють. Фрістайл для глядачів влаштували на першому всеукраїнському відкритому фестивалі з авіамодельного спорту. Любой авиамоделист – это слесарь, токарь, пекарь, потому что и резину спекать иногда надо, а также дизайнер, художник, балетмейстер, музыкант и вообще человек с разносторонним развитием своей личности. І самое главное, що должна бути добра, широка українська душа. На авіашоу Гаврищиці представили свої моделі до півсотні конструкторів з усієї України. Віталій Тулуборі із Закарпаття. Його літачок – міні-копія італійського Fiat CR-32. Створював його самотужки з фотографії. Це копія італійського самоліта времен гражданської війни в Іспанії в розкраски повстанчих сил Іспанії. По суті говоря, ескадрилья Кукарача, таракан. Та в то время була популярна пісня «Акукарача, акукарача». На виготовлення цієї міні-копії, каже Віталій, пішли всі види матеріалів – і папір, і деревина, і сталь, і гума. Використав навіть деталі самокату. А ось для львів'янина Костянтина Афанасьєва участь у авіамодельному чемпіонаті кожного разу тест на професійність. Порівнює себе із лінкарем, який змушує маріонетку рухатись. Завдяки постійним тренуванням міні-літак підкорюється його волі. Достигається опитом, просто нальот, нальот, нальот. Тут секретів нету, как в любом деле. Чем ты больше этим занимаешься, тем лучше получается. Ну, это как уметь танцевать. То есть, ну, чем дольше тренируешься, тем лучше танцуешь. Тут все. Чувство такта, ритма. Серед учасників чемпіонату були і авіамоделісти з Білорусі. Росіяни цього разу на авіашоу не приїхали. Я хотів би, щоб ми вот этими соревнованиями показали всіх, хто зможе побачити, що Україна не згибаєма і не вмерла, і не вмре. За словами авіамоделістів, створення міні-копій справа не лише клопітка і витратна. Найдешевша модель може коштувати до 2000 доларів. Втім, найголовніше для конструкторів, аби створений ним літачок у небі не відрізнили від справжнього. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».